Ну, ми про засідання ПАРЄ поговоримо. Тарас Семенюк вже з нами. Тарасе, вітаємо. Доброго здоров'я вам. Доброго дня. Доброго здоров'я вам. Тарасе, нагадайте, вкотре, будь ласка, наскільки є потужним майданчиком саме ПАРЄ. І ми пам'ятаємо історію, так, перебування там Російської Федерації і так само і української делегації. Станом на сьогодні, в яких таких розкладах можна зараз говорити про роботу саме ПАРЄ? Прошу. Насправді ПАРЄ – це є майданчик краще такий консультативний, аніж виконавчий. Тобто рішення парламентської асамблеї Ради Європи не є обов'язковими до виконання, але це радше сигналізація певних тенденцій в Європі загалом, не тільки в Європейському Союзі, тому що до складу ПАРЄ входить і країни, які не входять до Європейського Союзу. Тобто це є пульс, ритм процесів в Європі, особливо що стосується дотримання прав людини, особливо що стосується демократизації суспільства і, я би навіть сказав, питання безпеки. Ну, але, знову ж таки, це є майданчик, де делегати від кожної країни висловлюють свою позицію, сигналізують певні проблеми і таким чином доносять свою точку зору, яка остаточно потім може вилитися в певні документи інших інституцій Європейського Союзу, такі як Єврокомісія чи Європейський парламент. Тобто там це ті майданчики, де, власне, приймаються рішення, які потім вводяться в дію. Зараз ми бачимо з цього, що відбувається останнім часом, російську делегацію повернули. В принципі, ми розуміємо, чому її повернули, ми розуміємо, на яких основі повернули Російську Федерацію. Тоді ж була ідея, так би мовити, нам потрібен діалог з Росією для того, щоб впливати на ситуацію в Росії, хоча яким чином євродепутати можуть впливати на ситуацію в Росії, ніхто не знає. Тобто існує певне таке, я би сказав, десь знаєте, інфантильне сприйняття, така якась надія, що Росію можна виправити, що ПАРЄ стане майданчиком, де Росія буде навертатися або, знаєте, змінювати свою позицію. Я в цьому глибоко сумніваюся, як і колеги мої, експерти теж. Тобто на даний момент ми бачимо, що йде протистояння між різними групами. Одні захищають Російську Федерацію, інші фактично її критикують. Ну, цей інцидент, який вчора стався з народним депутатом Європейської солідарності Олексієм Гончаренком, красномовно свідчить, тому що немає прямої заборони в уставі, в регламенті, верніше, ПАРЄ, демонструвати національний прапор своєї країни. Але, мабуть, зараз це є певним таким подразником, і очевидно, що будуть прийматися певні міри. Такий виступ пана Гончаренка свідчить про, що це не є провокація, це є радше висловлення політичних позицій, це є сигналізація того, що Росія не зменшила свою агресію, не забрала свої війська з Донбасу, попри те, що в ПАРЄ про це вірили, коли саме приймали російську делегацію. Вони думали, так, що діалог може, в принципі, це виправити. Пане Тарасе, я не випадково розпочав нашу розмову з прохання, щоб ви коротко нагадали, а наскільки дійсно там результативним є цей майданчик і яку саме функцію може виконувати. Коли Україна, ось навіть тим же ж таки кроком від Гончаренка, ось демонструє так свою позицію. Так само голова української делегації в ПАРЄ, пані Мезенцева, ось в етері нам розповідала, що будуть порушувати і кримську тематику. Наскільки потім, в майбутньому, ось ці теми, ці обговорення, вони можуть все-таки мати якийсь практичний застосунок? Єдиний практичний застосунок майданчику ПАРЄ – це є фактично сигналізація існуючих проблем. Тобто, якщо вони замовчуються, про них ніхто не говорить, особливо про порушення прав людини в Криму чи на інших територіях проблемних, якщо ніхто про це не говорить, значить світ забуває.
А світ зараз переймається лише коронакризою і вакцинуванням. Тому якщо не говорити про порушення прав людини на окупованому Донбасі, в анексованому Криму, ми розуміємо прекрасно, що інші країни про це ніколи не згадають. Тобто це є наша ініціатива. Зрештою, такою подібною ініціативою є ще й Кримська платформа, яка би мала запрацювати в серпні місяці цього року. Тому я думаю, що багато є що зробити, але це суто такий інформативний майданчик. І фіксація цих ж порушень, які потім можуть лягти в основу різнобарвних судових позовів в міжнародні інстанції, міжнародні суди. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Росія, ставлення Росії до цих міжнародних судів, зрештою, як і ставлення Росії до виконання певних міжнародних зобов'язань, немає ніякого значення. Лише якщо мова йде про арбітражні торгові суди, які пов'язані саме з морським правом. От тут росіяни бояться, тут росіяни фактично завжди стараються десь шукати якийсь компроміс. Тому що це напряму стосується заборони або блокування портів. А Російська Федерація, очевидно, це держава з багатьма морськими портами, від яких залежить доступ до зовнішніх ринків. Тому це єдиний інструмент, який може лякати Російську Федерацію. ПАРЕ не лякає Російську Федерацію. Для них це, знаєте, така розминка. Це як піти на тренажер, позайматись, накачати біцепси, отримати чергову порцію якогось адреналіну, заспокоїтись і потім це через свої ж медіа в Росії подати як певну перемогу. Пане Тарасе, ви сказали, що власне от повернули Росію, так, і всі ми розуміємо, чому. Давайте детальніше. Це бізнес, це національні інтереси виключно кожної європейської країни. Також Гончаренко запитував пані Меркель вчора, чи вважає вона Путіна вбивцею. Так, вона сказала, що вона його критикує, власне, і за те, що відбувається з правом людини у Росії, зокрема. Скажіть, будь ласка, нам не варто очікувати? Ну, в Європі зазвичай стурбовані, так, тим, що відбувається на сході нашої держави. Тобто ПАРЄ консультативно, але ж все-таки сигнали певні також дає те, що там відбувається. Ну, я думаю, що Російська Федерація і зокрема Німеччина, вони зацікавлені в такому діалозі, в спілкуванні. До речі, Меркель вчора ж зазначила, що Північний потік 2 має бути добудований. І складається враження, що Сполучені Штати теж не проти, щоб він був добудований, тому що на першому місці це є комерція. Штати і Німеччина переслідують абсолютно прагматичні економічні інтереси. Тому я думаю, що в цьому плані ми будемо мати таку ситуацію, коли Німеччина буде залишатись на своїй позиції. Очевидно, годі очікувати, що Меркель відповість так само, як Байден щодо Путіна, щодо запитання вбивця він чи ні. Це всього-навсього, знаєте, така політична гра. Я б радше сказав, така інформаційна еквілібристика. Зачепитися за інформаційний меседж, щоб потім можна було його розганяти. Очевидно, Меркель зайняла конструктивну позицію, вона не копіювала Байдена. Але нам це ніяких позитивів не дає, тому що кожна країна Європейського Союзу, не тільки Німеччина, зрештою, має своє персональне ставлення до Російської Федерації. Ну, до прикладу, якщо Німеччина переслідує економічні і торгові зв'язки, то Франція, наприклад, геополітичні інтереси з Російською Федерацією, особливо, що стосується в Африці. Ми знаємо, що Росія доволі так ще з радянських часів вкорінилася в африканських окремих країнах, а там стикаються інтереси не тільки Франції, але й Британії. Відповідно, Африка є певним таким, я вже не говорю про Китай, які інтереси має Китай в Африці. Африка стане новим таким полігоном геополітичних баталій. І тому Франція, я пригадую, в 19-му році Макрон президент Франції під час звернення до дипломатичного корпусу Французької Республіки дуже важливу річ сказав, ну таке промовисто це було, що Франція зацікавлена в побудові стратегічних стосунків з Російською Федерацією. І він це аплікував теж на Європейський Союз, що нам потрібно з Росією вести діалог, але попри це інструментів того, яким чином присмирити і заставити Росію не порушувати територіальну цілісність своїх сусідів, вони, на жаль, не назвали. Тому що, як і Франція, Німеччина, так і іншими країнами, керує дуже просте правило, називається profit for profit. Тобто так, вигода заради вигоди. Пане Тарасе, це те, що так, керувало всіма. На жаль,
жаль, у нас небагато часу для спілкування. На сам кінець, коротко від вас оцінка роботи учасників нашої делегації. Ми неодноразово теж з вами аналізували і попередні склади делегації, і як працювали наші народні депутати в Пар'є. Ну і неодноразово, власне, тут віддавали належне, що попри там якісь політичні розбіжності наші внутрішні, все одно на зовнішній арені, ну, є певною мірою така консолідація. Зараз ця тенденція зберігається. Ну і на вашу думку, можливо, риторика мала б бути дещо іншою. Навпаки, ще там голосніше і гучніше ми мали б заявляти про свої проблеми з огляду, знову ж таки, на те, зважаємо, яким майданчиком є Пар'є. Прошу. Очевидно, що консолідація українських депутатів, незалежно від кольору прапора, під якими вони стоять в своїх політичних партіях, це є, знаєте, першочергове, що повинно залишатись, повинно бути. Тому я бачу цю поки що консолідацію не всіх депутатів, очевидно, але вона є. Мені пригадується от минуле скликання Верховної Ради, де фактично основні рішення по видворенню російської делегації з ПАРЄ саме будували вони. І там були представники різних партій. І от ця консолідація давала свої плоди, свої результати. Розумієте, як і на внутрішній арені, так і на зовнішній арені ми повинні бути політично єдині. Ми маємо шукати консенсус, компроміс. Тому що якщо ми в розколі, якщо ми перебуваємо в якомусь певній ситуації, коли ворогуємо між собою, то очевидно, що цим користає ворог, цим користають фактично. На нас дивляться тоді, як на країну, де немає якогось консенсусу, єднання на фоні загрози, реальної військової загрози з боку Російської Федерації. Тому в цьому плані ми прекрасно розуміємо, що внутрішня консолідація країни це буде і це і є певним таким поштовхом для того, щоб і в зовнішній арені, на різних міжнародних майданчиках, інституційних чи звичайно інформаційних, ми маємо демонструвати єдність. І показати, що загроза російського нападу стосується не тільки України, а це стосується Європи теж. Все, будемо завершувати, Тараса. На жаль, у маль часу. Вам дякуємо за коментарі. Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку.